Міжнародний день музеїв щороку відзначають 18 травня. Дату заснували в 1977 році за рішенням Генеральної конференції Міжнародної ради музеїв. До свята в історичному музеї Дніпра влаштують незвичну ніч. 22 травня можна буде сісти в машину часу і побувати в минулому. Більше розкаже Стас Коновалов. Святковий марафон «Ніч у музеї 2021» готують в історичному музеї. Торік на заваді традиції стала пандемія. Це був єдиний раз, коли захід проводили без відвідувачів онлайн. Цьогоріч обіцяють багато цікавих локацій, неймовірні перетворення та появу гостей з минулого. Всі івенти, які будуть відбуватися в середині музею, вони будуть стосуватися перенесення в минуле, історії Катеринослава, історії Дніпропетровська, Петровська, історія міста Дніпра. Тобто тут можна буде зустріти відомих особистостей. В одну з історичних постатей перевтілиться і Олександр. Зараз науковець репетирує сцену з колегою. Я напишу донос, і ми отримаємо премію і розширимо нашу вже площу. Ти всю життя хочеш вітитися в цій кімнатці, а? Не секрет, що за радянської доби це було досить розповсюджено, і дуже багато людей користувалися цією можливістю, так би мовити, здати своїх сусідів, часто з якоюсь корисливою метою. Подорож часом розпочнуть о 17 і 22 травня. Відвідувачів розподілять по групах у 20 осіб. Щопівгодини зустрічатимуть нових гостей. Така схема дозволить провести захід відповідно до карантинних обмежень. Також музеї анонсують і ніч чорно-білого кіно. Покажуть унікальні стрічки про Катеринослав та Дніпропетровськ. Зазвичай ми проєктуємо зображення ось туди, де прямокутник білий. Насправді це ще буде залежати від того, як буде спадати світло. Святковий марафон не обмежується заходами у стінах музею. Просто неба організують лекції, майстер-класи, лотереї з призами та концерт. На ці локації вхід вільний. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».